3 вересня у Новомосковську відкрили меморіальну дошку у пам'ять про поліцейського Дарвіна Потуданського. Віддати шану загиблому на подвір'ї школи, де навчався Дарвін. Прийшли його рідні, колеги, педагоги та друзі. Нагадаємо, поліцейський загинув 19 червня 2020 року під час затримання озброєного бандита. Чоловік отримав вогнепальне поранення. Врятувати його не змогли. Дарвіну Потуданському було 30 років.